Знаменитий український яхтсмен Радіон Лука не полишає надію повернутися в олімпійський яхтинг. Можливість здійснити задум з'явилася після введення до олімпійської програми катамаранів класу «Накра». Родіон Лука на своєму вітрильному шляху долав величезні хвилі океанів і вів боротьбу характерів на олімпійських дистанціях. Піком кар'єри стало золото чемпіона світу і срібло олімпіади в Афінах. Їх Родіон здобув у класі 49-er. Катамаран «Накра» на духу яхтсмена дуже схожий на 49-й клас. Мені дуже подобається клас «Накра». Це стратегічно, тактично дуже схоже ведення гонки на те, що було в класі 49-er. Але для цього, звісно, це определенний проєкт, дуже серйозна програма. 3 роки життя, грубо говоря. У 49-ері незмінним шкотовим Луки був Георгій Леончук. На «Накрі» екіпаж змішаний. «Накрі» – це катамаран. Мужчина – жінка. Обов'язково жінка має бути. Тут ще состоїть складність, треба знайти партнершу. Во-первых, вона має бути около 70 кг весом. Тобто дуже крепка, хороша яхтсменка. Таких людей у нас небагато. І при цьому, щоб зійтись з характерами, так сказати, щоб було... Работа продуктивная. То есть это сложный процесс. То есть гарантировать, что он получится, неправильно. Сам Лука оцінює свої здобутки в олімпійському яхтингу сталим англійським терміном «unfinished business» – незавершена справа. Мрію стати олімпійським чемпіоном Родіон ще не реалізував, але для її здійснення потрібен ресурс. Це має бути лодка, а желательно дві, щоб тренувальний спарринг-партнер, можливість виїзду, участь у всіх зборах. То есть, по сути дела, так, на мой взгляд, это порядка около 150 тысяч евро в год на одну команду. Если это получится найти федерацию, то, в общем-то, это реально осилить и быть конкурентоспособным по сравнению с зарубежными яхтсменами. На думку головного тренера збірної України Сергія Пічугіна, бажання Луки знову стати олімпійцем – факт позитивний. Але як підкріпити бажання грошима, коли яхтсмен вже не новачок у вітрильництві? Його позиція і його життя настільки комерціалізована, що я не думаю, що на сьогодні знайдеться структура, яка б хотіла отримати спортсмена за такі невміняємі суми грошей, які... Просто негде брать. И это еще вопрос, будет, не будет результат. Поэтому это такой очень-очень долгий путь. Втрачати досвідченого яхтсмена з психологією переможця, звичайно ж, нелогічно. Але успіх у пошуку спонсорів теж не гарантований. Найоптимальніше у справі Луки – знайти гроші до кінця сезону. А якщо ні? Да буде все в порядку. У нас є люди, у нас є молоді спортсмени, які ростуть. Ми бачили їх в дії на воді. Вони поки там не сильно знають, куди ходити і чого робити, але потенціал є, вони ходять дуже швидко. У них горять очі, є бажання, це найважливіше. Руслан Свірін, Микола Ляшко, телеканал «Київ».